зараз перша година 29 червня. З цього моменту починається полевіде смітлення ландшафтно-екологічна практика студентів другого курсу на полі 2002 року. Практика починається з місця санаторії Карпати, яке розташовано на схилах вулканічного хребта Карпатського найтепліше гірської гірського пасма Карпат. Сьогодні працює бригада Новоселова, яка зафіксує головні екологічні проблеми цього регіону. Мотор. Так, ну все, Артем. Смонтировали. Все. Катя, розказуйте вашу програму. Сьогодні перший день польової ландшафтно-екологічно-дослідницької практики на території Западної України. Зараз ми перед собою бачимо замок графа Шенброна, який його був в 16-18 столітті. Він хоча сам жив у Мукачево, але сюди приїздив на мисливську діяльність. Зараз тут знаходиться санаторій туберкульозний. Тут приїжджають сюди дітки з усього, з усієї країни на лічення. А це сад, який був створений по англійському стилі. Санаторій Карпат Ужгородського ландшафтного району, який знаходиться в області вулканічно-лісогірських Карпат, підкарпатської гірської субальпійської лісовідної підпровінції. Провінційний сільських мисливських Карпат Карпатської гірської країни. Мы видим перед собой источник красоты и молодости. Существует такая легенда, если умыться в этом источнике, то будешь вечно молодой и вечно красивой. А если попить из него воды, тебя здоровье не будет покидать в течение года. Поэтому сюда очень часто приходят люди попить этого источника и умыться им. Типы ландшафтов. Переважают главным чином это высоченные равнины, лісолучно-степових, а підземельних, горноземельних і сірих лісових ґрунтів. На вулканічних хребті самий молодий ландшафт був створений в паліоцені. 120 кілометрів мощності тектонічних рослин рядом були і обновлені вулкани. Горні породи, андезити від туфельки, базальти. Поліоценти піддавалися вітрюванню, вони покривають площу кори вивітрювання. Зараз вони переростають в долину. Андезити іноді виходять на поверхню. Низькогірські вулкани називають Ужгородський хуст, вулканічний або Ужгородський. Шліновані доліни річок Уж, Лоротиця, Моржава, ріка. На окремі масива знаходиться гора Синяк. З другого боку Моржавський масив. Річка Лоториця бере початок на схилі. На малопотужній площі
продукти вивітрювання вулканічних порід, сформовані гірські ліси, буроземні на висоті 460 метрів світла і від 600 до 1000 метрів темні. У минулому вершині і схили вулканічних Карпат були покриті буро-дубово-грабовими лісовими з домішкою деяких вузькокислих. Тепер схили є. Перевгір'я – один із основних сільськогосподарських реанізованих місць. Розвинні ландшафти низько-гірські. Одно лісних проблеми. Сільськогосподарські, лісогосподарські, мисливські, курортно-рекреаційні. Мисливські, тому що винищуються різні види тварин, кабанів, оленів та інших тварин, птиць. Лісогосподарські, тому що винищуються ліси. Вони вирублюються для того, щоб розвивалося сільськогосподарське гілля. Лісогосподарські, тому що винищуються дуже рідкісні дерева, які занесені в червону книгу. Курортно-рекреаційне, приїжджає дуже багато туристів, також тут знаходиться туберкульозний будинок Костюченко, і це дуже... Ми в санаторії Карпати. Зараз будемо їхати в Мукачі. Ось він дуже красивий краєвид. А там відправили, куди ходити на Ми знаходимося в Ужгородському ландшафтному районі. Ландшафтна область цього району – лісово-лугово, пахотне предгір'я Закарпатської предгірної степової лісолучної провінції, східної лісистості Карпатської лісової провінції. Південно-західні схили вулканічних Карпат спокійно переходять у смугу предгір'я, які поступово у вигляді широких ступенів спускається до плоскої Закарпатської низовини. Своїм походженням вона зобов'язана наявністю Закарпатської внутрішньої прогину. Вона зобов'язана наявністю Закарпатського внутрішнього прогину, його Чоп-Мукачевської западини, яка виповнена потужними товщинами неогенових молах. Вулканічними породами алювіального та базальтового складу, також тусами. Поверхня Закарпаття вистелена потужними горизонтальними зерно-алювіальними дужинками та глинами. Морфологічні відношення – це низовина терасова, рівнина, одноманітність якої порушується вулканічними горбами передгір. Чорна гора – 568 метрів і Берегова гора – 367 метрів. Цей район розміщується у південних широтах Закарпаття, дістає більшу кількість тепла. Радіаційний баланс досягає 44,1 калорії на сантиметр квадрат.
середньорічна температура повітря в цьому районі составляє 9,2-9,8 градусів. Зимові температури тут 3,5-4 градусів. Літні 20-25. Вегетаційний період 236 днів. І тут середньоземноморські циклони переносять дуже багато тепла, і тобто тут 500 міліметрів приноситься з північного заходу, 900 міліметрів у передгір'ях. Клімат досить теплий та вологий. Гідротермічні умови сприяють розвитку рівнинних лісостепових та передгірних широколиственних типів ландшафтів. На заплавах річок і на поверхнях низьких терас формуються озонально-болотні, лучисті ландшафти, де переважає дуб. Грунти формуються на сучасному і давньому глинистому алювії в умовах великої зволоженості під лісами та лугами, степовими, де домінує рослинність степова та лучна. Переважають дернові грунти у низинах торф'яно-болотні, на заплавах та терасах радючі лучні грунти з потужним гумусовим горизонтом. У передгір'ї на алювії вулканічних порід формуються світло-бурі грунти. Рівнинний рельєф, теплий клімат та радючі грунти здавна привлекли сюди дуже багато населення. І тобто зараз цей район дуже густонаселений. Він має свою сільськогосподарську культуру. Дуже багато здесь вироблених лісів, і на їх місці широкі поля, сади, виноградники. Під цими землями зайнято до 50% під лісами та чагарниками, 13% під вигонами і пасовиськами, 26% усіх земельних угідь. Безсистемна вирубка лісів у дорадянський період сприяла інтенсивному розвитку ерозії. Что ж вы их не едите? Они ж потом замерзнут и будут как эти не самые. Не замерзнут. Можно будет колышки. 5 минут и мы дома, не замерзнут. А вам главное дома съесть? Конечно. Вы думаете, что будет плохо, чтобы не в салоне? Да что вы?
Для самых модных и стильных. Ассортимент скидка 50%. Запомните на весь ассортимент. День масштабної екологічної практики. Ми знаходимося на Чубмукачівській низовині. Низовина утворена майже повністю за плавно нижньотерасовим ландшафтним ярусом з абсолютними висотами 120-150 метрів. Тільки по периферії низовини на підніжжі вигорла Гутинського хребта присягаються неширокими смугами місцевості середньо- та високотерасових ярусів.
І зовсім сторонніми на тлі рівнинного низькотерасового ярусу виглядають невеликі острови вулканічного низькогір, які простягаються переривчастою смугою від міста Виноградове на село Шаланки, міста Берегове, село Касине і далі на село Чемуне. Тепер, таким чином, у Чебмукачівському природному районі основним ландшафтним типом є заплавна нижньотерасова рівнина, що до агрокультурний період була вкрита дубовими лісами, справжніми луками. Її в минулому часто затопляли повені та поводкові води Тиси, Латориці, Боржав, які підтримували високий рівень ґрунтових вод, що сприяло оглеєнню дернових ґрунтів. Тепер Чебмукачівська низовина може бути прикладом висококультурного природного ландшафту, для оптимізації якого проведені значні меліоративні роботи у вигляді мережі каналів довжиною в сотні кілометрів, а вздовж річок побудовані дамби, що захищають низовину від катастрофічних повеней і паводків. Меліоративні роботи понизили рівень ґрунтових вод, а продумана система обробітку та удобрення ґрунту сприяла підвищенню родючості полів, особливо під городніми культурами. Місцевості середньо- і високотерасових ярусів природно добре дреновані та перетворені в суцільні плантації виноградників і садів, які надають специфічних рис пейзажу низовини. Інтенсивному багатогалузевому використанню Чебмукачівського природного району сприяє також клімат, достатньо вологий і теплий, що дає змогу займатися не тільки виноградарством, вирощувати персикові, абрикосові, сливові сади, але створює передумови рекреаційного використання цього природного району. Хоча в Чебмукачівській низовині та ярус низькотерасової рівнини, проте тут поширені інші ландшафти, зокрема ландшафти вулканічних дрібногір'їв, Берегівське, Шаланківське, Чорна гора, місто Виноградове, Касинівські гори. Будь лучше. Мы наблюдаем здесь пример антропогенных ландшафтов. Здесь был раньше карьер песчаный, добывали стройматериал. А сейчас тут выходят какие-то камни. Антропогенный алюви. Ну, делюви. Делюви. Получилось так, что... Не знаю, что получилось. Я не помню. Камни начали отступаться на дорогу. Да. Надо было засыпать. Там надо было, что же не диктовал. В данном месте мы наблюдаем антропогенное преобразование ландшафта.
здесь несколько десятков лет назад действовал карьер по добыванию песчаника, который применяли в строительстве жилья местного населения. Ну, впоследствии он был заброшен, и здесь наблюдается обвал камней, то есть образование антропогенного делювия. Зберігати приклад сельбішного антропогенного ландшафту сільського типу, що створено на крутосхилому лісистому середньогір'ї Полонінського ландшафтного району, де було знищено ліси для того, щоб построїти нові дома. Тоже антропогенний ландшафт, теж з тим же уклоном. Село називається Княгиня. В данном месте мы наблюдаем тоже и измененный ландшафт, то есть антропогенного типа. Изменен он как? Идет изменен он из горно-луговых в пахотные земли. То есть вы видите, здесь выращивается картофель. То есть этот пахотные земли, получается, что когда распашка идет, то есть быстрее смывается почва, и как, родючий слой быстрее смывается. То есть это тоже проблема такая экологическая, можно сказать. Ты как-нибудь встань, чтобы тебя